8 в Україні. Далі оглянемо найголовніші події ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Двоє українських армійців загинули на сході країни. Вони підірвалися на вибуховому пристрої. За минулу добу ворог двічі порушував режим тиші. Обидва рази противник відкривав вогонь у бік Пісків зі станкових протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. США виділили 200 мільйонів доларів на військову допомогу Україні. Виявилось, що рішення ухвалили ще у грудні, однак його не афішували. Про це повідомляє CNN із посиланням на власні джерела. І уточнює, що за ці гроші для української армії придбають стрілецьку зброю та боєприпаси, а також системи радіозв'язку і медичне обладнання. Крім того, стало відомо, що група конгресменів внесла на розгляд Палати представників Конгресу законопроєкт, за яким Вашингтон має витратити на військову допомогу Україні ще 450 мільйонів доларів, а також посилити санкційну політику стосовно російського газогону «Північний потік-2». Цієї ночі пішов із життя спікер Європарламенту Давид Сасолі. У висновку лікарів вказано, що причина смерті – ускладнення через порушення роботи імунної системи. Торік восени він переніс пневмонію у складній формі, потому так і не зміг відновити здоров'я і до роботи вже не повернувся. У Європарламенті Сасолі працював із 2014 року, обраний туди від італійської демократичної партії. Політику було 65 років, він мав дружину і двох дітей. Співробітники СБУ викрили агента російської військової розвідки. Торік у грудні він організував підпал автомобіля Збройних сил України та акт вандалізму щодо пам'ятника загиблим на сході воїнам. Його облили фарбою. Тепер, за даними спецслужб, підбирав виконавців для нападів на офіси волонтерських та громадських організацій патріотичного спрямування. Крім того, у планах терориста було знищення військової техніки на Одещині. Наразі зловмисникові повідомлено про підозру, він перебуває під вартою. Зловмисника затримали на гарячому, коли він вербував виконавця для майбутніх злочинів. За інформацією СБУ, агентом виявився іноземець, який періодично приїжджав в Україну. Таким чином, російські спецслужби хотіли провести інформаційно-психологічні спецоперації в контексті нібито наявності на території Одеського регіону проросійського підпілля. Увесь бюджет на туалет. У селі Тишиця, що на Рівненщині, немає ні дороги, ні дитячого садка. Зате є вбиральня за майже 4 мільйони гривень. Її прибудували до старенької школи, якій вже близько 100 років. Відкривали клозет помпезно з червоною стрічкою та кульками. Наша Сніжана Сидорук вирішила глянути, на що витратили такі гроші і чому так радіють селяни. Катерина тут уперше, відколи закінчили роботи. Відкриття чекала нетерпляче, бо має особливу доньку-школярку. Я вражена, дуже гарно все зроблено для наших діток. І туалетцю такі для моєї, таке коль, бо тільки вона одна в нас у школі, що на возику їздить. Приміщення величезне на 9 кімнат і зо 3 десятки кабінок. Є тут і душ, і навіть справжня дивина для сільської місцевості – біде. Ця вбиральня наробила галасу в інтернеті. Мережею розлетілися ось ці світлини з червоною стрічкою та кольоровими кульками. Бо тутешні люди перетворили відкриття туалету на свято. Зовсім не соромно про святкове відкриття нашого приміщення, а соромно, що стільки років наші дітки, маленькі і дорослі, ходили у цей туалет. Чому так радіють, зрозуміти нескладно, бо раніше за вбиральню був ось цей сарайчик із діркою. Тож усі мріяли про нормальний туалет і його добудували до старенької школи, якій майже століття. Обділені наші діти, спортзалом обділені, актовою залою обділені. Ми теж хотіли, щоб і в наших діток було радість. І ми не думали, щоб щось погане зробити. Вбиральню будували з 2019 року. Витратили понад 4 мільйони гривень. Було використано порядка 3 мільйонів за рахунок освітянських субвенцій. І вже в залишках освітянської субвенції Березнівської міської ради мільйон, щоб його повністю закінчити, ввести в експлуатацію. Та найцікавіше, хоча свято нового туалету влаштували, дітей сюди поки що не пускають, бо нову вбиральню досі не здали в експлуатацію. Вже документи готуються подаватися для закінчення. Тобто, я думаю, що буквально протягом цього тижня документи будуть в наявності. І люди готові чекати. Тут у Тишиці понад 2000 жителів. А ще тут ніколи не було дитсадка, хоча народжуваність висока. Тож місцеві сподіваються, що відкриття такої дорогої вбиральні – це лише початок цивілізації в їхній глибинці. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область.
Вакцина Pfizer проти ковід-штаму Омікрон буде готова у березні. Про це заявили в компанії. Зокрема, зазначили, виробництво оновленого препарату вже почалося. Він захищатиме і від інших відомих нині варіантів коронавірусу. А ось в американській фармкомпанії Moderna вакцину проти Омікрону випустять восени. Її розглядають як бустерну дозу для щеплення. І зазначають, клінічні випробування розпочнуть вже найближчим часом. Тисячі німців по всій країні вийшли на масові протести проти антикоронавірусних заходів. Люди невдоволені посиленням обмежень та урядовими планами щодо обов'язкової вакцинації. У місті Баутцені сталися сутички правих радикалів із поліцією. Мітингарі жбурляли бруківку та пляшки. Щонайменше троє правоохоронців постраждали. У Ростоку теж дійшло до бійки. Поліція мусила застосувати перцевий спрей. Мітинги переважно були несанкціонованими. Проти організаторів порушили справи. У США вперше успішно пересадили людині серце свині. За словами хірургів, через 3 дні після трансплантації воно працює нормально. 57-річний пацієнт почувається добре. Для чоловіка це було останнім шансом на порятунок. Він страждав на серцеву хворобу. Тварина-донор була генетично модифікована. У неї видалили так званий цукровий ген, який виробляє фермент травлення – ізомальтазу. У людини він би викликав сильну імунну реакцію, і це призвело б до відторгнення органу. Пацієнт прокинувся, він одужує і вже розмовляє. Цей чоловік мав тяжку хворобу і розумів, що навряд чи покине стіни лікарні. Однак він відчув, що операція дає йому шанс. І тоді він сказав, я не хочу помирати, але якщо таки помру, можливо, ви дізнаєтеся щось, що зможе допомогти іншим. Це зміна правил гри, тому що ми отримаємо такі органи у вільному доступі, якщо, звісно, все піде добре. А я сподіваюся, так і буде. Ми розробили метод генетичної модифікації. Він дозволить вносити додаткові корективи у донорські гени, щоб підлаштувати серце під конкретного пацієнта. Мороз, людяна скеля і 10 учасників. У США відбувся фестиваль із льодолазіння. За що люблять цей вид спорту, які його найбільші труднощі та як усе було, дивіться далі у сюжеті. Зосередженість, сила і чіткі рухи – необхідні навички для успішного льодолазіння. Принаймні так кажуть американські льодолази, які цьогоріч взяли участь у фестивалі, що відбувся в американському штаті Міннесота. Стіна з льоду, яку необхідно здолати. Головна мета кожного учасника. При цьому льодолаз має підкорити вершину якомога швидше, не зірвавшись під час підйому. Мене це захоплює. Я цілковито поринаю у цей процес. Мені завжди подобалося щось нетипове. Тому, мабуть, і займаюся льодолазінням. Участь у фестивалі брали і чоловіки, і жінки. Загалом 10 осіб. Усі вони розповідають, морозна погода ускладнює процес. Однак від цього лише цікавіше і азартніше. Холодно. Дуже складно це робити за мінус 17. Коли холодно, важче з двох причин. По-перше, дуже мерзнуть руки. Але найголовніше, лід стає крихкішим. І через це потрібна неабияка майстерність, аби піднятися нагору. Про це розповідає й Ітан Бейкер. Чоловік зазначає, саме під час сильних морозів льодолаз і може продемонструвати свої найкращі вміння, а також довести самому собі, на що спроможний. Боротьба з холодом – неід'ємна частина льодолазання. Проте ми навчаємося різних трюків. Ніхто про них не розповідає. Однак існує рухи, завдяки яким ми почуваємося комфортно та відносно в теплі. Після підйому учасники зібралися біля багаття, щоб зігрітися та поділитися враженнями. Переможця на фестивалі не визначали. Бо на думку льодолазів, кожен, хто бодай один раз спробував підкорити льодяну скелю, вже переможець. Владислав Політ, новини. Телеканал «Інтер». Останні 7 років були найспекотнішими на планеті за всю історію спостережень. Відповідну інформацію оприлюднила Служба зміни клімату Євросоюзу. Згідно з даними, 2021 став 5-м найспекотнішим роком в історії, а вміст вуглекислого газу в атмосфері сягнув рекордного рівня. Водночас суттєво зросла і кількість метану. Нагадаю, впродовж останніх років у Європі зафіксували найспекотніше літо за всю історію. Температура повітря підвищилася майже до 49 градусів за Цельсієм. Поки що це все. Наступний випуск буде о 9:00. Тоді побачимось.